Лісівники Оникіївського лісгоспу збирають із сосни живі дворічні шишки, аби виростити з них саджанці. Оце два роки. Два роки ця шишка росте два роки. А вже і починаючи з жовтня місяця і до початку березня – це період, коли потрібно заготовлювати шишку. Тільки зимою. Бо вже коли наступає тепло, шишка розкривається, насіння висівається і шишка вже не придатна для заготівлі. Ну, за день десь кілограм 10-15 треба назбирати при цій врожайності. Зібрані шишки відправляють у сушарку на сітчасті стелажі. Тут в теплі вони дозрівають. Процес триває 2-3 дні. Засипаємо приблизно десь від 200 до 300 кілограм за один раз. І тут тоді вони проходять сушку при температурі від 30 до 50 градусів, відкриваються ось так і витрушуємо насіння. Залишається отаке насіння, а потім ми його ще перевіваємо. Пусте насіння відвівається, а хороше воно важке падає. Шишки, що вже віддали насіння, не викидають. Ними опалюють приміщення, де сушитиметься наступна партія. Так за сезон лісівники збирають, висушують до 2 тонн шишок хвої. З них виходить близько 35 кілограмів насіння. З нього виростять 1 мільйон сосен, якими можна засадити 260 гектарів лісу. Це як 6 дендропарків у Кропивницькому. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.